Ось така у нас сьогодні буде смакота та краса. Будемо пробувати вперше клешні краба. Закидаємо клешні приблизно на 3 хвилини, може 4. Подивіться клешні разом з чесниковим маслом. Засрала вже весь стіл, всю. Але навчилася їх розбивати, ось таке всередині м'яско. Ось таке воно дрібненьке зразу. Ну що ж, скуштуємо прям горками. Смачно, незвично, схоже трошечки на крабові палички, але більш такий ярко виражений смак. Супер, але не дуже зручно їх їсти. Все просто замазала цими крабами.